Ігоря Маркова відпустять під домашній арешт, так вирішив суд Генуї. Тепер український колишній нардеп зможе вийти з в'язниці. Як повідомляють італійські медіа, житиме він в готелі і носитиме електронний браслет. Покинути приміщення Марков не зможе, а от рідні та адвокати, а також працівники посольства Росії матимуть право відвідувати його без перешкод. Нагадаю, затримали Ігоря Маркова 12 серпня в італійському Сан-Ремо на вимогу Інтерполу України. В міжнародному розшуку він був з грудня минулого року як особа, що ухиляється від правосуддя. Кордон колишній депутат перетнув без візи та з анульованим українським диппаспортом.